Гріх вам над бідною дівкою глумитися? Чи ж я вам рівня?
Ви, пане, я сирота, ви багата, я бідна. Ви, Боже, я простого роду, де по всьому я вам не підпадаю. І зложений в обідних річах твоїх резони, ситей-то, як його для любові нечтошний. По всім божеським і чоловічським законам, ситей-то, як його, оно і любов все рівняє. Ну, ци, рци, одне слово. Люблю вас, пане Бозни, і аз вишу пом'янутий виконую присягу о вічному і вірному союзі з тобою. У нас є пословиця. Знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі доброді в городі, панечко. Чи там трохи є судівин, писарівин і гарних попівин. Любою вибирайте. Ось підіть лише в неділю, бо праздник по Полтаві, то побачите таких гарних, що й розказати не можна. Та бачив я моглих і багатих, і лікообразних. Но серце моє не вміє к ним ти, то як його попознавіння. Ти одна заложила йому позов на вічні роки. І душа моя жаждить тебе, і постінди шпорно, і даже води. Ну, послухай! Oh!
для дівки, коли об ній люди зашепчуть. І зложений в одвітних річах твоїх резони. Ой, по горі, по панянці, понеділок дуже вранці, ішли наші новобранці, поклонилися шинкарці, а шинкарка на їх мор, іду братіки на тор. Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири, шведи вражі поле вкрили, по заклузі окликнувся, швед татарин ляг стригнувся, в дугу кожен і зігнувся. Пісня, пане виборний. Та це не пісня, а так собі нісенітниця. Я інколи співаю, що в голову лізе. Вибачайте, будьте ласкаві, я не побачив вас. Нічого, нічого. А звідкіля йдете? Чи часом, так сказати... Не згостейте, то як його? Я йду з дому. Не проваджав гостя. До мене заїздив засідати наш пан Щипалка. То вже, знаєте, не без того. Випили по одній, випили по другій, випили по третій. Ну, ковбасою та холодцем закусили, та вишнівочки з парту вкутали. Та, як то кажуть, трішки підкріпилися. Наче не розказував же пан Щипалка, якої новини? Та де там не розказував? Жалувався, друже. Ой, жалувався. Така, каже, халепа. Що притьмом накладно служить. Розказував, що каже те, що раніше урвалася тепер нитка. Та й не тільки засідателям, а навіть самому комісарові. Так що накладно служить, бо те, що раніше дурничкою діставалося, то тепер або випросити треба, або купити. І по всіх присутствених містах, і навіть по повітовому суді унині воспослідувало. Унині, Маліся я проволочка, так. Ілі прижимочка так, просителю, так. Як водилося перше, почитається за уголовною тіло, а взяточок, це річ вимуждений подарочок, «Вісьма очень іскусно і стяйлю отвідчика треба виканючити. Ох, що там казати? Тепер і при рекрутських наборах вовся не той порядок ведеться. Не той. Трудно становиться жити чоловікові на світі. Зато нам, простому народові, добре, коли старшина богобоязлива і справедлива, не дозволя письменним п'явкам кров із нас смоктати». Що? А куди це ви налагодилися, добродію? Я вознамірував посвятити нашу довствуючу дякониху. Дякониху? Зустрівши тут Наталку, остановився побалакати з нею. Наталку? А де ж вона? Ну, може, пішла додому. Золото, а не дівка. Наградив Бог терпелиху дочкою. Що вже гарна, що вже добра, що вже роботяща. Крім того, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старше себе. А яка роботяща, яка рукодільниця себе і свою матір на світі держить. Нічого ти то, як його сказати, хороша і вже в такому возрасті. Давно пора.
Так що ж, сирота та ще й бідна, то ніхто й не дбатиться. Однак ж я чув тебе, як його, що на танці траплялися женихи і весьма даже дуже пристойні. Наприклад, тахтаулоцький дячок, чоловік знаменитий басом своїм, ізучен Єрмолая, і знає печерсько-лавський напів. Другий волосний, та є так, як його писар із осмачок. Третій підканцелярист із суда по імені Скоробрека. І многі другі є. Но я сам. Що? Отказав? Так. І добре зробила. Та в Таулівській як є горівки багато. І вже спада з голосу. Та ну. Волосний писар і підканцелярист Скоробрека. Як то кажуть, жевжики обидно, наші спроши, голі як хлистики. А на танці треба не письменного, а хазяїна доброго. Щоб умів хліб робити, щоб жінку свою матір'ю зодягав і годував. Ні, ну для чого? Для чого ж не письменного? Ну, наука ти як його в ліс не йде. Ні, ну письменство не є ж приткновення ко вступленню в законний брак. Я скажу за себе, я ти як його письменний. По благості Всевишнього єсмь чоловік, а по милості дворян мовний. І хоча живу не так, як люди, а хоча побіда людей, копійка ти як його володчиця, працятий день і місця. Признаюсь тобі, як приятелю, буде чим ти то, як його і жінку, і кого другого готувати і задягати. А чого ви не женитесь? Вже ж, здається, пора. Чи, може, хочете в ченці постригтись, а? Чи, може, ще сучена на очі не нависла? Ну, як сказати? Хіба хочете, щоб вам на весіллі ось цю пісню співали? Будь ласка. Ой, підвижте мені, і череште мені, своя старий з головою, як стягною, своя старий з головою, як стягною, і просилася, і молилася, пусти ж мене старий діду на вулицю погуляй, я сам не піду, і тебе не пушу, хоче ж мене старий головою, попіду. На неї похожі. Та не тільки світа, що в вікні.
Та сього добра повно на світі. Ой, та другий до такого пана, як ви, пане возник, то може аж жишки задрижать. Знаєш йому, моєї любові ставці. Слухай, дорогі приятелі. Так. Ні, дитини, то як його правди, діти. Я люблю Наталку всею душею, всею мислею, всім серцем своїм. Не можу без неї жити. Її образ за мною, дитино, як його так і слідить. Так і слідить, слідить. Ну, як ти гадаєш? Ну, як ти думаєш в такому моєму ділі? А що ж тут довго думати? Старостін посилати з рушниками, то й годі. Стара терпелиха ще з глузду не з'їхала. Що вам обказав? Стара, стара, стара не страшна. Ну. Так молода шкір пугне. Я уже їй говорив, як то кажуть ти, то як його наздогад буряків. Та де там, ані приступу. А що ж вона каже? Чим отговориться і що говорить? Вона видвігає ти, то як його нерезонні доводи. Вона приводить приклад. Знакомство вола з волом, коня з конем. Наріцають себе бідною, а мене багатим, себе простою, а мене дити, як його боздим. І рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені дити, як його нерівня. А ви ж що? Я ж їй сказав, що вона любов дити, як його всіх рівнять. А вона ж вам що? Що мені благопристойні і панночка, а не проста я селянка. А ви ж що? Що я, що вона одна моя, ти то як його госпожа. А вона ж вам що? Що вона не вірить, щоб так дуже ти то як його можна було отак зразу і закохатися. А ви ж що? Що я давно її люблю. А вона ж вам що? Ну що, що? Нічого. Тебе ти то як його чорт приніс, Наталка втекла, а я тут з тобою старим дурнем зостався. Ой, ви письменні вгору теретесь, а під носом нічого ж не бачите. Наталка обманювала вас, коли говорила, що вона вам не рівня. У неї не те на серці. Не те? Що? Що ж таке є? Уже ж не що? Другого любить. Пане Возний? Пане Возний? Пане Возний? Пане Возний, заспокойтесь, пане Возний, о, Господи! Може, ви чували, що як вони ще жили в Полтаві і покійний терпило жив був, то взяв у приймі до себе якогось сироту Петра, загодованця. Хлопець виріс славний, гарний, роботящий, моторний. Він од Наталки старший був годів 2 або 4. З нею вигодувався і зріс у купі. Наталка любилася з Петром як брат з сестрою. Но терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомство з нерівнею. Зачав заводити бенкети з повитчиками, канцеляристами, купцями, цехмистрами, пив, гуляв, шахрував гроші, покинув свій промисел, мало-помалу гроші свої розсіяв, розпився і почав гримати за Наталку на бідного Петра. Ось він,
Як не стало і цього останнього робітника, Терпило, бо він вигнав його з свого двору. Терпило зовсім ізвівся. Ізвівся, бідності вмер і оставив жінку свою і дочку без куска хліба. Ну, яким же попитом ти, то як його Терпилиха опинилася з дочкою в нашому селі? У Терпила у городі на Мезурівці був свій двір. Гарний, зрубленою хатою, стодолею, коморою, льохом, садом. Терпилиха по смерті свого старого все те продала. Прийшла вона, переїхала в наше село, купила ту хатку собі і тепер живе, як ви знаєте. А ви ж речений Петро, де ти і ти, як його обрітається? А Бог його зна. Як пішов з двора, то наче в воду впав і чутки нема. Наталка без душі його любить, через його всім женихам отказує. Та й Терпилиха не згадує Петра без сльоз. Наталка благорозумна. Ну. Любить такого чоловіка, котрого ти то як його кістки, може, вбить і погнили. Господь з вами, пане. Ну, лучше ж синиця в жмені, як отой журавель в небі. Або як той грек мовляв, що краще живий хорунжий, ніж мертвий сотник. А я так думаю, пане Возний, що якби на Талці трапився чоловік добрий, то вона б вийшла замуж. Бо, знаєте, боязнь така, що не в моготу становиться. Я сердечний приятелю. Візьмися у Наталки і матері, і мій тихождінні по моєму сердечному ділу. Ну, єжелі виграєш ти, то як його любов ко мені Наталки, і убідиш її сильними доводами довести її до законного моєго ложа на законній основанні, то вір. Ну, нічого ти, то як його для тебе не пошкодує. Ну, кому хоч, без пошлини і дані, позов заложу, контроверсії сочиню. Ну, божуся в сон! Спрос не біда. Тут злого нічого нема. Ну так. Тільки ж Наталка не промах. Ай, розумна й догадлива дівка. Що там Наталка? Що Наталка? Ну, смій. Ну, ти ж умієш увернутися, ти то як його мудро, хитро, недорогим коштом. Ну, коли що таки брехнуть можна для обману? Ні, ну, приязнь, да? Для обману? Спасибі. Ну. Брехати і обманювати других? От Бога гріх, а от людей ось сором. О, простота, простота! Ну хто тепер не бреше, хто ти ніяко не обманює? От цю хвилину. Зібралося много народу, ну, що? І зненацька ангел з неба з огненною різкою злетів і воскликнув: брехуни й обманщики, ховайтесь, а то поражу вас! Є-є, отак всі поприсідали до землі, совісті ради. А блаженна ложь, когда вона на пользу ближніх. А то біда, що ми часто брешем или обманываем к собственной выгоде, или на упад других.
Ну, та воно тут так умесне, пане Возний, тільки... От всі люди грішні. Ну так. Однако, ні, стрибай, стрибай, а ти тут стій і послухай, ну, ти слухай, ну, слухай. Всякому городу мрати права, всякий має свою голова, всякого в рихоті ходяться ніс, всякого мати на живі свій біс. Левро зриває там вовка в кусті, тут же овця розкупе за близькі, за породіка пусто псує, всякий з другого ж бере за своє. Мама. Ай,
тебе і слава вас за тебе. Розумний, зажиточний і чесний. А ти всім отказала. От скажи, в яку надежду? Надежду на Бога. Ой, Господи, просто вернеш. Лучше посиди, дівко, як піду замуж за таких женихів, які на мені сватались. Уже нічого сказати, хороші люди. А чому би й не? Дяк Тахтауловський, чорний чоловік. Він розумний, письменний і не без копійки. А волосний писав і під канцелярист Скоробрешенко, чорні люди. Кого ж ти хочеш? Може, пана якого? Чи губецького панича? Так, дурниця все те, що ти тут думаєш. Так. Ой, а лучше всього, Наталко, якби ти була вийшла замуж за дяка, мала б вічний хліб, була б перше дячихою, а опосля й попадею. Та коли серце моє не лежить до їх, коли вони мені всі осоружні, та й всі письмені, нехай вони собі тямляться. Знаю, знаю, чом тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Так дурниця все те, що ти думаєш. 4 роки, як немає в ній ні слуху, ні духу, ні послушання. Так що ж? Адже він об нас нічого не чує. Та ми живемо, так же і він жить, так же і пам'ятає об нас. Та боїться вернутися. А ти не забула, Наталко, як покойний твій батько не дав напослідок свого благословення на твоє з Петром замужество? Так знай же, Наталко, що й мого ніколи не буде. Oh,
Донька моя, ти все для мене на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливий. Викинуть Петра з голови, а ще трудніше з серця. Ну що робить? Дала слово матері за первого вийти жениха замуж. Для покою матері треба все перенести. Скреплю серце своє, осушу сльози свої, перестану журитися і буду весела. Женихи, яким я відказала, в другий раз не прив'яжуться. В одному так одрізала, що мусить відступитись. А більше, здається, нема на приміті. А там... Ой... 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 Серце моє чогось щемить. Добре здоров'я, пані Пилинько. Доброго здоров'я, Наталко. Помагай бідам, все добре. Як все маєш, як поживаєш? Доброго здоров'я. А живемо і маємо нас, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне. На нас, як на те похиле дерево, і кози скачуть. А хто ж тобі винула, стара? Якби отдала дочку в замуж, то й мало б. Хто вас обстоював би, а? Ой, та я тільки то і хочу таке. А що, женихів немає або що, а? А може, Наталка? Ото-то вой горе! І скільки не траплялися, і хороші дівці, так не хочу, та й не хочу. Час би, Наталко, взятися й за розум. Ти ж вже дівка, не дитина. Кого ж ти дожидаєшся, га? Чи не з города ти принесла з собою примку таку, га? То в городі панночки дуже чваняться собою і вирятують женихами. Той не гарний, той не багатий, той не меткий, інший дуже бистрий, другий дуже смирний, той гірбатий, той носатий, та ще щоб воєнний, а як воєнний, та ще щоб гусарин. А від такого перебору досидяться до того, що потім на них ніхто і не гляне. Ніякий мене, пане виборний городянин. Я не вирятую і не перебираю женихами. Ви знаєте, хто за мене сватався? Чи уже ж ви хочете скинути мене з мосту та в воду? От так воно все. Правда. А ще, Господи, як додасть до того охання та сльоз, я візьму так руки опущу. Що, пані Терпелико? Правда. Правда. Замуж вийти, не дощову годину пересидіти. Та я так скажу, що якщо трапився б чоловік достойний, то не треба ні для себе, ні для матері йому одказувати. Ви ж люди не багаті. Не багаті. Ой, та така бідність, таке убожество, що я вже не знаю, як далі на світі жити. Мамо, Бог нас не оставить. Є сі бідніші, одна заживуть же. Певно, що живуть, але яка жизнь їхня. Хто живе чесно і годується трудами своїми, тому і кусок черствого хліба смачніше від м'якої булки, неправдою не жити. Говори, говори, а важко жити на старості літ і терпіти усьому нужду і недостаток. Ой, Господи, хоч і не годиться, так вже дуже дочки своєї.
би її вихваляти, та скажу я вам, пане Виборний. Наталка гарна у мене дитина. Вона обіщала для мого покою за першого жениха, аби б добре вийти замуж. Про розум і добре серце Наталки нічого й говорити. Всі матері, приміром, ставлять її своїм дочкам. Тільки ніде правди, діти, трудненько тепер убогій дівці замуж вийти без приданого. Будь вона хоч мудріша від царя Соломона і краща від прекрасного Йосифа, то може вмерти сідою пам'яті. Наталко, ти чуєш, що люди говорять? Жаліє посля на себе, а не на другого кого. Я і так терплю горе. Так можна ж вашому горю і пособити. Жарту. У мене є на приміті чоловік. Поважний, багатий. І Наталку дуже собі уподобав. О, ти біда мені. Господи, ви жартуєте, пане Виборний. Чого ж мені жартувати? Знаю гарного жениха для Наталки. Та, коли правду сказати, то я за син і прийшов, пані Терпелихо, щоб поговорити з вами за нього, розумієте? А хто ж такий той жених? Наш посний Тетербаковський. Ну, ви ж його знаєте. Ну, що, не чоловіка? Возний? Возний? Чи він же мені рівня? Та ви глумитеся надо мною, пане Виборний. Я так привикла к своєму безталанню, що я боюся повірити, що всьому була правда. То з якого ж попиту мені вас обманювати, пані Терпелихо? Возний Наталку полюбив, хоче на ній женитися. Ну, що ж тут дивного? Ну, кажіть худенько, як вам здається, ну? Ой, я душею рада такому стати. А ти, Наталко? Бога бійтесь, пане Виборний. Мені страшно й подумати, щоб такий пан, письменний, багатий і розумний, хотів на мені женитися. Скажіть мені перше, для чого люди женяться? Для чого? От для того. Ну, буцімто ти сама не знаєш, для чого. Мені здається, для того, щоб завести хазяйство і сімейство. Жити люб'язно і дружно, помагати до другому і бути до смерті вірними. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи ж буде її вірно любити? Чи ж буде її вірним другом до смерті? Він буде дивитись на неї з презирством, обходитися з неповагою. В голові йому буде все роїтися, що він її виручив з бідності, вивів люди, і що вона йому не рівня. Буде дивитись на неї з презирством і обходитися з неповагою. І у пана така жінка буде гірше наймочки, буде крапацькою. От так вона кожного разу занесе, отоді бери і справляйся з нею. Рідну свою при старості, в убожестві, в
Всякий раз заплаканими очима. Ту штушку вмираючу. От голодної смерті не жалиться над матір'ю. А ради кого, пані Тихоніху, а ради кого? Ради фройдись і таланця, що може десь в острозі сидить. А повне? А може, москалі завербовався? Я була завозним, то вижене любов до Петра із мого серця.
і наверни душу мою до власного. А без цього чуда я пропаду навіки. Thank you.
я письменний. У них, кажуть, із розумом не треба висуватись. Та це невелика штука. І дурнем не трудно прикинутись, вірно? А тепер іду в Полтаву. В Полтаву?
А що в тебе в Полтаві? Родичі є чи знайомі? Нема у мене ні родичів, ні знайомих. Які можуть бути родичі чи знайомі у сироти? Слепая, шаг.
Чом ти, йолопе, не кланяйся пану Возному? Та не поздоровиш його, адже бачиш, що він заручився, а? Поздоровляю вас, пане добродію. А з ким же Бог привів? З найкращою за всього села і всіх прикосновених околиць дівицею з дочкою. Не скажемо! Не скажемо, хай покортичить. Давно вернувся з города, йолопе. А, не обрікається в городі якісь таких новинок курйозних. Ну ти ж на базарі був, ну що там говорять? Не чув, коли він нічого. Не чув. Там в городі тепер не до новин. Там так старі доми ламають, та вулиці застроють новими домами. Та кришки красять, та пішоходи роблять. Що бач грязь людям, добре ходити було пішки. Так. Що аж дивитись мило. Дивитись мило? А слухати, що міщанство і купечество говорить мило чи ні? А що ж вони будуть говорити? Не тепер, та й не від себе почали таку перестройку города. Людям, що не запеслися заздалегідь деревом, досками, дранню, ото й тяжко. Ви думаєте, весело і старшині принуждати всіх робити те, що їм виляться? А? Так що ж робить, ніде дітись, коли треба управляти? Що казати, крутенько загалили. Ціни ростуть, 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 а товарів нема, нема, нема. Треба сказати, що кожен же господар для себе ж і строїть. Та інші хати такі були, що якби не веліли порозламувати, то от вітру самі попадали і подавили своїх хазяїнів. Коли прислухатись, то більше гримає на всю перестройку, та в одні тузи і багачі. А середні в розбору мовчки строїть, та й город буде, мов мак, цвіте. Якби поконні шведи, що згинули під Полтавою, повставали, то, мабуть, уже не пізнали Полтави. Не обрітаються ли ти, як і об городі, ну, чого там, об спорах, пожежах, грабежах, ти, як його, ну, по жалбах і позвах? Ні. Та що ви його питаєте? Він же по городу гавловим та витрішки продавав. Що це воно за парубок? Та це... Да. Це мій знакомий. Угу. Ідеї з Коломака в Полтаву на зробіт. На зробіт. З Коломака. Хіба разві із Коломака через наше село дорога пора? Прийшов сюди, щоб зі мною побачити. Побачити. О, так. Прошу вас, пане Возний. Так ти що, старший у вашому селі? Та який чорт, він живе тільки тут. Бач, Восович, так і бундючиться, що помазався пан. Юриста завзятий, хапун такий, що срібно спать. А ото й другий. Та виборний макогонець. Чоловічок і добрий був би, та на біда хитрий, як лисиця на всі сторони мотається. Де не посій там вродиться? Де й чорт не зможе, пошли макогоненка. Зараз докажу. Так він штука. О, що яка штука. Слухай, якого ж вони висватили? Та я догадуюся. Тут живе одна біда вдова з дочкою. На Наталці, мабуть, Возний засватався. Скотина, бо до неї багато женихів залицялися. На Наталці? Та ж Наталка не одна на світі. А що, Наталка, певно, добра, багата, хороша, розумна? Та, хороша і розумна, а до того і добра, тільки небагата. Вони недавно тут поселилися, дуже бідно живуть. Я далекий їх родичі, знаю їх бідне поживання.
А де вони перші жили? В Полтаві. В Полтаві! А чого ти не своїм голосом ти? Ні, нічого, нічого, Микола. Микола. Що? А скажи, братику, чи давно Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Як давно живуть? Та чекай, четвертий же год. Вони переїхали з Полтави після смерті Наталчиного батька. Так він умер. Та що ж ви робите? Нічого, братику, нічого. Микола, то скажи, будь ласка, як вони прозиваються? Штрата Пелиха Орбина, а дочка Наталка. Спішив, щоб показатися багатому терпилові годним його дочки. Но замість багатого батька застав дочку і матір в бідності і без помощі. Все, здається, близило мене до щастя. А як на те, треба, щоб пізнитися одним днем, щоб горювати тепер по всю жизнь.
Кого без сталання нападе, тому ні в чим нема удачі. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, ані жінки. Танцюють. Лаються.
ще на що дивитися, коли люди по-настоящому умирають. Та вони, ти як його, не умирають і не вбиваються по-настоящому, а тільки так іскусно прикидаються мертвими. Коли б вони по-настоящому убивались, то було б за що і гроші платить. То за деньки грошики видурюю. Так? Братчику, а яке то ігуче всіх полюбилося, як каже пан Бозний, лицемірство? Не лицемірство, а лицедійство. Лицедійство. Мені найбільше сподобалась наша малоросійська комедія. Наша? Там була оця. Ой, не ходи грицю, дай Лимовський був. Був Продеус. Продеус. І Грицько. А про що вони говорили, що робили? Співали московські пісні на наш голос. Лимовський танцював з москалем. А от що говорили, трудно було розібрати. Бо цю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова. Москаль! Угу. Мабуть, вельми нашкодив і наколотив гороху з капусти. Климовський був письменний і виборний козак. Компонував пісні, служив у полку пана Кочубея у Болтарії зі шведами під нашою Полтавою. У полку пана Кочубея? У полку пана Кочубея. Та ні. Но Кочубей не був полковником. Ібо мало не за год постраждав от ізверга Мазепи за любов к отечеству і царю. Ні, Кочубей був генеральним суддею, а не полковником. Це виходить так, буки барабан башка, шануючи Бога. Та ні, велика неправда перед очі публічності виставлена. За це мала російська літопись праві призвать сочинителя позвом котвіту. Ну, ходіть. А, так, о, знаєте, там іще іскру почитую. Та, іскра. Іскра, Шурин Кочубея був полковником. Но з Кочубеєм постраждав мало не завод до полтавської баталії. То треба думати, що і полк не йому принадлежав во время полтавського сраження. Ну, ходімо. Там іще. Продеуса і писаря його Грицька дуже бридко виставлено, що вони нібито царську казну затаїли. Сім'ї ж не без виродка, ти яків. Ні, ну хіба є ж якась земля одними праведними і овами населена? Та два плута в селі, ти яків, і селу без щастя не роблять, а не то цілому краєві. Ой, тільки не чепурно, що москаль взявся про нас і по-нашому писати. Вже коли не бачивши зроду ні краю, не знавши обичаїв, повір'я нашого, вже коли не пів, то вже вризи. Повно, довольно, годі буде балакати. Ну, ходім краще до моєї будущої теки. Ходім до тесті. Але ж я... Ні, пане Бог, я кажу, вже полетів москаль. Так. То вже ж не перемислати. Горько мені слухати, що терпелиху зове другий, а не я терщий. Так Наталка не моя. Наталка, котору я любив більше всього на світі, для котрої одважував жизнь свою на всі біди, для котрої тинявся по дальніх сторонах і зароблену копійку складав докупи, щоб розбагатіти і назвати її своєю вічно. І тепер, коли сам Бог благословив мої труди, вона достається другому,
О, злая Мойдоле! Чом ти не така, як у других? Отже, й гості не будеш, і журитись перестанеш. Ти мені здається, поговоришся.
ошалів зовсім не тим, що був. Коли хочеш, то я так зроблю, і ти не та буде, що зараз. Ти чорт знаєш, що верзеш. Піду лучше додому. Та пожди. Одне слово вислухай, та й одвяжись від мене. Ну говори, що таке є. Хочеш бачити Петра? Петра, що ти? Перехрестись. Де б то він взявся? Він тут. Та я не боїться тобі показати, тому що ти посадила за возом. А чого ж йому боятися? Я ще не вінчена. Нам не гріх побачитись. То ти обманюєш. Так не обманюю. Не обманюю. Приглядайся. Для того тільки зустрілися, щоб навіки розлучитись. Я тебе знаю. І за тим не буде, що любиш ти мене, а за тебе божусь. Та об любові погорте другим разом, іншим часом. А тепер подумайте, як з мозним розв'язатися. Недовго з ним розв'язатися. Не хочу. Не піду. В кінці поду. Чи добре так буде? Твоя мати... Моя мати за тим хотіла, щоб я вийшла за водою, що тебе не було. А тепер, коли ти прийшов, то возний мусить істопитися. Возний пан, чиновний багатий, у мене ж немає нічого. Вам з матір'ю треба помощі і защити, а я вам ворогів прибавлю, а не помощ подав. Ну так ти думав, як отходив. Та я і зараз такий, як і тоді, дали. Мати твоя не погодиться поміняти багатого зятя. Я такий трохи, Петро, неправду кажу. Отгадуй своє нещастя. Петро більше не любить мене. І в мене вже мала би твоя любов. Поставка! От дівка!
краю пропасті не тільки не здригнулася, ну й другого підтримує. Браво! Браво! Тихо! Ідуть! О! Наступає хмара і буде великий грім. Я завозним ніколи не буду!
Що то тепер скажуть? От вам і Полтавка! Люблю! Люблю за обичаю! Умилосердітесь, мої дорогі! Дочка моя до цього часу не була такою впрямою і смілою. А як з'явився оцей от... Я босний.
І признаюсь вам, що от рождення моєго склонен благородним ділам. Но за недосужністю по службі і другими клопотами до себе ні одного не зділо. Вчинок Петра, толіку усердний, без примісі ухищрення, подвигають мене на нижче слідующе. Іди, іди, є день мій, благословишлі на благоє діло. Що не скажете, все буде хороше, ви ж у нас пан письменний. Добрий Петре. Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям, а я отрікаюся від Наталки і уступаю її Петру, бо вічної і потомственної владіні з тим, щоб просив її благополуччя. А по віку я постний, і по привілегії статутом мені наданої всім кажу, де два б'ються, третій не мішойся. І твердо пам'ятував, насильно мил не будеш. О! Бачу на коліна, благослови. Бог з'єдиняє вас чудом. Нехай же він благословить вас і своєю благостію. От такові-то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, так один перед одним хватається, а? Наталка Полтавка, Петро Полтавець, та й возний не з другої губернії. От Наталко, ми з тобою ніколи не розлучимося. Бог нам поміг пережити війни на батьці. Він нам поможе порядочною життям і вірною любов'ю заслужить прозвище добрих полтавців. А заспівай лишень, коли не забула пісню, яку я найбільше люблю. Коли кого любиш, того нічого не забуде.